Незважаючи на вже холодну пору, на центральному тернопільському ринку сезон фруктів у розпалі. Тут ви можете обрати свої улюблені плоди – від бананів і до грейпфруктів. Найпопулярніше зараз мандарини, банани, то що сезон зараз – корольок, граната. Ківі так само. Якщо по цінам, то банан дешевий зараз, скажімо, гарний банан 23 гривні коштує. Мандарина, якщо іспанська, дрібна, в нас солодка і без кисточки, гривень 40 коштує. Чим більше калібр, тим вища ціна. Турецька, там гривень 35 зараз коштує. Цитрусові – найбільше джерело вітаміну С, що є відомим борцем за імунітет та здоров'я. Пектини, що містяться в плодах, допомагають ефективно працювати серцю, зміцнюють судини, блокують розвиток ракових клітин. Окрім цього, підвищують настрій і заряджають енергією. Найбільш затребуваним фруктом зараз є мандарин, кажуть на ринку, та демонструють кожен сорт. Є турецька мандаринка, вона на розрізі ось така. Є Італія, вона також дуже солодка, ця трошки кисліша, ця солодша, але має десь кудись кісточку. Це є Греція. Потім йде по якості Італія. Вона не має зовсім кісточки, бачите? І вона солодша. Це сама найкраща на даний момент і сама найходова. Плаценція Цес теж ідеальна. Бачите, тонша шкірка, солодка, її рівних немає. Тільки то, що ціна. Там та на 20 гривень дешевша і практично одинакова. А це Іспанія. Це вже сама краще. Також популярним на ринку є корінь імбиру. Він багатий на вітаміни А, Б, С та містить магній, залізо, натрій, кальцій, цинк і фосфор. Придбати його можна за ціною 150 гривень за кілограм. Хурма, гранат та грейпфрукт – ці фрукти теж можна зустріти на ринкових прилавках. Грейпфрут є джафа, Ізраїль. Він має тоншу шкірку і більш сочніший. І турецький, він також непоганий, але він трошки грубша шкірка і трошки гіркіший, кисліший. Але грей має бути кисленький. Ціна 65 гривень, 55, а там той 75 джафа, Ізраїль. Дорожчі. Лимони в середньому вартують 40 гривень за кілограм, ківі та хурма – від 45. А ось за гранат та апельсин вам доведеться заплатити від 50 гривень і більше за кілограм.